слышала такую примету, что если проходишь между этих арок, то можно тоже заказать желание, оно сбудется. Ну, попробуем тоже. На вулиці Суворова з'явилася нова культурна пам'ятка. Це мініатюрна копія воріт Херсонської фортеці. Поява бронзової скульптури пов'язана з братами Білецькими, засновниками туристичного центру «Херсон-ОН». Арт-об'єкт водночас став і подарунком до дня народження Павла Білецького, і прикрасив головну пішохідну вулицю міста. Я пропонував ребятам, підписчикам, друзям, що от номер карточки, давайте зберемо якусь суму грошей, я там чогось додавлю, і ми місту в честь мого дня народження подаримо щось прикольне. По ітогам там насобирали 980. 80 гривен, вот компания «Херсон» добавила чуть, я немножко добавил, в результате получилась такая вот штука, символ города. У свою чергу Олексій ділиться, що обрати подарунок для брата було дуже важко, адже всі добре розуміли, що окрім Павла подарунок будуть оцінювати і херсонці, і гості міста. Проекти були різні, що зробити к дню рождения Павла, тобто ще одну велопарковку, либо зробити ще одну какую-то скамеечку. Потім все-таки остановились на міні-скульптурі, а там вже були різні варіанти. Тобто це був крючок, маленький кораблик, все-таки ми тут порт, ми тут город, тим більше там в честь Олешки, древньославянського города. Но потом очень долго мы спорили, какие все-таки ворота ставить, южные либо северные. Ну и в принципе вот решили поставить ворота такие оптимизированные. Это совмещенные и очаковские, и северные ворота, все в одном. За лічені дні мініатюрна копія воріт встигла обрости легендами. Ходять чутки, якщо скульптуру потерти і загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Таким чином у Херсоні з'явилася ще одна туристична принада. Городяни по-різному поставилися до нового арт-об'єкта, але переконані, що прикрашати місто потрібно. Може, скульптура і красива, але я плохо вижу. Вот для таких пожилых людей надо что-то побольше, чтобы можно было рассмотреть, что на этой скульптуре. Идея неплохая, конечно, да. Я за то, чтобы в городе у нас, ну, как бы поднималась история, делались какие-то, ну, скульптурки маленькие, там, сувениры, там, ну, наших памятников истории вот, города. В других городах развивается эта тема довольно активно. Вот. И хотелось бы, чтобы у нас тоже так же, ну, развивалось. Я, безусловно, поддерживаю инициативу ребят делать что-то крутое, что-то новое, что-то интересное для нашего города. Мне очень нравится эта идея. Ребята хотят продолжать, хотят делать это не один раз и нуждаются в помощи людей, неравнодушных людей. Я считаю, что эта штучка правда приносит удачу и правда она осуществляет мечты. Встановлення цієї скульптури надихнуло братів Білецьких на низку інших подібних проєктів. Хлопці переконані, небайдужі громадяни повинні об'єднуватися та насичувати своє місто новими пам'ятками культури, арт-об'єктами та фотозонами. Херсонська крепость простояла 200 лет, і можна что-нибудь тереть і загадувати таке, щоб в житті було щось устойчиве і стабільне. Дерево і бронза. Ну, тобто в середині антивандальная металлическая основа для того, что если вдруг у кого-нибудь сильного херсонца появится идея утащить это куда-нибудь, то я думаю, что это не то, чтобы сейчас был вызов сильным херсонцам, вот, но как бы я надеюсь, что они простоят долго и будут радовать там не одно поколение. Юлія Данилевська, Ігор Галанкевич, телеканал «Херсон плюс».